вишиванко. Дорогі друзі, в рамках європейського туру заслужені артисти України Дмитро та Назарій Яремчуки запрошують вас на концертну програму «Моя Україна – велика родина». 29 травня – Карло Івари, зал «Готель Термал», початок о 18 годині. 30 травня – Прага, зал Пражської консерваторії, початок о 18 годині. 31 травня – Плзень, зал «Мінщанська бесіда», початок о 17 годині. Щиро всіх запрошуємо. Довідка за телефоном 774-151-504. Україна йде по землі.